Отак розглажувати і вниз іти. Краматорські майстрині шиють кримсько-татарський прапор, який здійметься в небо над окупованим Кримом. На блакитне полотно стяга пані Ірина з однодумцями нашиває герб кримських татар. Зараз ми пришиваємо таньгу до основного прапору. Це зараз ми намітаємо, пані Оксана буде шити, а потім, щоб облегшити прапор, ми будемо потім вирізати зайве. Я зараз вишиваю, в мене мурахи по шкірі, я українка. Оксана Муравльова – майстриня, яка вже більше 2 тижнів шов до шву з'єднує частини прапора. Тамга цьогоріч розташована не в кутку стяга, як зазвичай, а по центру. Це зроблено для того, щоб було краще видно з неба. Тому що вона, якщо буде маленька, як потрібно за симетрію в куточку, то її просто буде блакитна тканина летіти у повітрі. А так як тамга буде велика, то це буде підкреслено, що це сонце наше летить. Пані Оксана впевнена, ті, хто втратив свій дім, добре розуміють одне одного. Тому разом з родиною вирішили таким чином висловити свою солідарність з Кримом та кримсько-татарським народом. Ми хочемо показати, що Схід і Крим єдине, що Україна, вона єдина. Кожна людина, кожен українець коли-небудь побував у Криму, і ми відчули це і згадуємо з приємністю і дотик сонечка, і торкання хвилі. Тобто кожен з нас мріє про те, щоб побувати знову ж там вільно, спокійно в українському Криму. І ось оце єднання, це ми і показуємо тут. Ми підкреслюємо, що ми разом з кримчанами, ми разом мріємо про перемогу і йдемо разом до перемоги. Аби нашити герб кримських татар, пані Оксана має прошити шов завдовжки у 50 метрів. Допомагають їй ще 5 волонтерів. На цю роботу майстриням знадобилось більше 5 годин. Блакитну основу, яка складається з 6 частин та 4 десятків петель, для повітряних кульок відшили заздалегідь. Ініціювали пошиття стяга волонтери українського розмовного клубу «Файно». Поки я зшивала основу, це 9х16 блакитну, поки зшивала тамгу, ми з чоловіком її розкладали. Основа, уявіть собі, 9х16. Тобто всі знають нашого розміри квартир, то навіть її побачити було складно. А тамгу взагалі, як кажуть, я шила всліпу, тому що я не бачила 10 метрів розкласти в квартирі, це нереально. І ми з чоловіком її шили всліпу, приблизно у нас був малюнок, ми міряли шматки тканини, це для нас були шматки саме, а потім шивали. Сьогодні тільки я побачила, як вона лягла. Готовий стяг хочуть зареєструвати в книзі рекордів України. Потім його передадуть колишньому політв'язню Кремля Ісмаїлу Рамазанову. Він ініціатор запуску знамена над окупованим Кримом. В небо над півостровом стяг здійметься в День національного прапора 26 червня.